Володимир Мовчан проживає у будинку на генерала Свободи більше 20 років. Склалося так, що останні 10 років мешкає у підвальному приміщенні. У невеличкій кімнатці Володимир майструє різну техніку, має навіть полицю з книгами, у вільний час читає. Чоловіка тут усі знають. Сусіди приносять йому їжу та допомагають з підробітком. По весні мені копають клумбу, цвіти садів, поливаємо, осінню копають теж, тому що, допомагають. Іноді там тарілку супа, пачку сигарет даш йому, таке от. А більше що? Хороший мужчина, жалко його. Допомагає роботою Володимиру вже не перший рік і сусід Олександр Айрапетов. На безхатька ніколи не скаржився, хоча зізнається, іноді підстави були. Більше року тому чоловік завів у підвалі кількох собак. Сусіди незадоволені, у під'їзді неприємний запах, а у квартирах людей з'явилися блохи. Але вихід ситуації все ж таки знайшовся. Ми заберемо цих собак і помістимо їх в місце, де вони повинні знаходитися, як бездомні тварини. Плюс ко всьому, по моїй личній просьбі, наш уважаемый Володя, по всей видимости, будет там трудоустроен. И у него будет прекрасная возможность наслаждаться любовью к животным и получать зарплату. І радувати нас, наших сусідів. Людину, яка буде так любити чотирилапих, як Володимир, організація із захисту безпритульних тварин «Барбос» шукала давно. Чоловік зможе у притулку не лише працювати, але й проживати. Там планують облаштувати невеличку кімнатку для сторожа. Хотим взять Владимира на своє попечительство. Роботи в приюті на самом деле хватает. Это и уборка вольеров, это и выгул собак, конечно же, каждодневный, это и кормление. Я уверена, что он справится. Я думаю, что это робота його житті. Володимир такий звістці дуже радий, адже розуміє, що створює клопіт для сусідів. Обличчя не показує, соромиться. Я дуже радий цьому і благодарен Олександру. Я навіть не думав, що так вийде. Я вже думав, де їздити з моїх собак. Переїхати до нового помешкання Володимир зможе вже за декілька місяців, коли притулок почне офіційно працювати.